Центрі національних культур Запорізької обласної універсальної бібліотеки підбили підсумки виставки творів кримсько-татарських художників з Мелітополя, яка тривала протягом листопада. Чотири митці представили на суд прихильників живопису картини, де відтворили мальовничі краєвиди Кримського півострова. У мене тут 19 робіт, 4 акварельки і 15 – це маслом написано. Маслом я пишу картину вже з 13 років. Мне сейчас уже 79, в феврале, 23 февраля будет 80. Я пишу натюрморты, пейзажи в основном. Правда, я и людей это писал. У меня были довольно такие хорошие заказы когда-то. Румынская семья, отправляющаяся на ярмарку. Это альбом, значит, издавался аж в 57-м где-то или 8-м году, если память не изменила. Издательство Корвина. Керівник Центру національних культур «Сузір'я» Ольга Назаренко зазначила, що ця виставка проходила, щоб показати чарівний світ природи півострова та підтримати кримсько-татарський народ. Те, що пережив цей народ, це трудно якось визначити. Це дуже така жахлива історія, але ми сподіваємося, що нарешті колись справедливість переможе, так? І колись кримські татари зможуть жити на своїй рідній землі. Кожна картина – це було таке маленьке чудо. Дуже гарна природа, дуже красива кримська природа. Море, квіти, птахи, дуже цікаві роботи графічні. Ну, це було таке здивування, велике здивування. Ну і треба сказати, що наші читачі теж дуже гарно оцінювали ці полотна. Голова Центру татарської культури Алтын-Ай Рахима Ахмерова розповіла про теплі стосунки з представниками кримсько-татарського народу та зазначила, що з великою шаною ставиться до творчості представників корінного народу Криму. Я дуже люблю вас. Любила завжди і буду з глибоким уваженням відноситися до тому, и подставлять свое женское плечо, чтобы вы не делали. Вы люди мира, но люди и борьбы. У вас надо учиться мужеству, у вас надо учиться, как любить Родину. У вас надо учиться тому, как надо защищать землю, на которой ты живешь. И как я могла оставить без внимания, чтобы не пригласить сюда моих мелітопольських живописців, художників. Активісти різних національних культурних спільнот, які були присутні на закритті виставки, подякували художникам за любов до своєї історичної батьківщини, яку вони зображають на своїх полотнах. Під час урочистостей мелітопольським художникам вручили грамоти.